Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні я хочу вам показати, як ми будемо встановлювати все необхідне, щоб працювати з Selenium і Python. Тобто сьогодні ми будемо встановлювати IDE, ми будемо встановлювати Python і Selenium. Нам необхідно для початку PyCharm. PyCharm – це середа розробки або IDE, і ви нею будете користуватись, якщо ви користуєтесь Python. Також я думаю, що є багато інших IDE, але я, наприклад, вже звик до PyCharm. Ми заходимо в PyCharm, тобто на їхній веб-сайт JetBrains, і заходимо на Download, і вибираєте вашу операційну систему. Я на даний момент користуюся macOS, і тому ми виберемо Community. Community – це безкоштовна версія. Professional – вам необхідно буде заплатити за неї в рік якусь певну суму. Файл завантажився на мій комп'ютер. Ми його відкриваємо, переносимо одразу в Application. І установлюємо. Ми нічого відправляти не будемо. І ми зайшли в PyCharm. Значить, тут нам потрібно буде створити новий проект. Ми створюємо New Project. Ми нічого звідси не вибираємо. Ми будемо використовувати все по замовчуванню, крім назви проекту. Напишемо його YouTube Ukraine. Мімо. Ukraine. І створюємо. У нас є New Environment Using, тобто який віртуальний environment ми будемо використовувати. Поки що там ніякого немає. Ми додамо все, що нам потрібно. І це є шлях до нашого віртуального environment, тобто віртуального середовища. І створюємо Create. Ця Python в нас вже є встановленою. Значить, наша версія 3.9.6. Досить непогана версія, але давайте ми встановимо 3.3.10 або навіть вищу версію. І ми її зараз знайдемо. Відкриваєте Google, Google вам поможе. І давайте шукати Python Download. Вже є версія 3.11.1, і давайте ми зараз її і встановимо на наш комп'ютер. Давайте ми ще раз подивимося на нашу версію. І, як бачите, нічого не сталося. Ми тільки що завантажили нову версію Python, і давайте ми її зараз додамо до нашого віртуального середовища. Для цього нам потрібно зайти в PyCharm. Ми заходимо в Preferences. Ми заходимо в наш проект. Заходимо сюди. І на даний момент в мене стоїть стара версія 3.9. Нам потрібно знайти версію 3.11. Як ви бачите, у нас є повідомлення, що таке середовище вже існує. Давайте ми назвемо його першим. Даємо play і даємо OK. У нас щось відбувається на бекграунді. Ми зачекаємо і ми зараз перевіримо, чи наша версія 3.11 знаходиться в нашому середовищі.
Ми зараз перезавантажимо наш печам і подивимося, що з цього вийде. Наша версія Python 3.11.1. Нова версія, яку ми тільки що поміняли. Так що все добре, і ми продовжуємо. Ми будемо працювати з Chrome браузером, і тому нам потрібно буде знайти Chrome Driver. Що робимо? Просто гуглуємо. Chrome Driver. Ну і давайте download, так як воно нам пропонує. Заходимо сюди. І дивимося, яка в нас версія Chrome стоїть. У нас версія 108.0. Нам пропонує нову версію. 109.0.54. Прекрасно, значить ми йдемо сюди і ми знаходимо версію 109. Так як я користуюся MacBook'ом на процесорі Intel, я скачую саме Chrome Driver Mac64zip. Якщо у вас є лептоп, допустимо, macOS з процесором M1, ви скачуєте оцю версію. Якщо у вас є Windows, відповідно скачуєте це. Для Linux, будь ласка, користуйтесь оцим архівом. Chrome Driver завантажився, ми його відкриваємо. І нам потрібен саме оцей файл. А що ми далі робимо? Ми прикриваємо наш браузер, йдемо в Go, йдемо в комп'ютер, йдемо в Macintosh. І для того, давайте я зроблю це в список, і нам потрібно знайти, точніше нам потрібно показати приховані файли. На macOS ми нажимаємо Shift, Command і крапку, і в нас з'являються всі скриті файли, які нас цікавлять. На Windows я, на жаль, не знаю. Не пам'ятаю. Ну, я думаю, що ви можете погуглити, як вам відображати приховані скриті файли і папки. Значить, в нашому випадку ми шукаємо папку USR, User, USR. Далі ми шукаємо Local, Bin. І сюди ми загружаємо наш Chrome Driver. Chrome Driver ми сюди перемістили. А одне ще таке, такий нюанс, що вам потрібно його відкрити спершу. Для чого це потрібно, ви зараз побачите самі. Як бачите, cannot be open because it's from identified developer. Окей. Значить, ми відкриваємо так і беремо open. І нам дає можливість open. So, Chrome Driver was started successfully. Ми закриваємо, нас більше це не цікаве. Дякую, що дивилися. Якщо вам подобається, ставте лайк і дивіться наступні відео.